задовольняє кожного з нас. Ми бажаємо чогось іншого, Господи, справжнього, Господи. Ми бажаємо Тебе. Ти знаєш про це. І ми, Господи, також знаємо про це. І хочемо разом бути з Тобою. Щоб Ти в нашому серці, Господи, завжди був. Завжди волів. Щоб ми стояли перед Тобою. Стояли, як воїни, Господи. Обороняли Тебе перед іншими, Господи. Щоб ніхто не міг образити Тебе. Бо Ти насправді є нашим Богом. І ми є Твоє воїнство, Господи, тут на землі. І ми будемо величати Тебе. Будемо прославляти Тебе. Ми будемо, Господи, жити для Тебе. Жити, Господи, заради того, щоб інші люди пізнали, ким Ти є. Бо Ти є справжнім. Ти є справжнім Господь. Ти є не десь там далеко, в далині. Ти не є десь там, як кажуть, тут, на сторінках. Ні, Ти є живий. Живий тут, в Біблії, в Святому Письмі. Ви в кожному серці, яке визнає Тебе, шукає Тебе і прагне бути з Тобою, Господь. Та, Господи, страху нема, бо є Ти. Є насправді Ти, Господь, радість нашого життя і наше щастя. Тож будемо покладатися на Тебе одного, живого Бога, істинного Бога, який є поруч, тут, в серці кожного брата і сестри. То, Господи, будь прославлений на вікні вічні, і прославляємо Тобі Тебе в пісні, в музиці. Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Yeah.
Слухай нас, Господи. Прошу тебе,
тебе, Господи, про твій захист і опіку для нас. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Вислухай нас, Господи. Вислухай нас, Господи. Господи, зроби сьогоднішній день щасливим, а також інші дні щасливим. Господи, зроби наше серце з любов'ю, як тебе серце є. Просимо тебе, Господи, за єднання, духовне єднання нашої країни, Господи, служити тобі всією країною, прославляти тебе, Господи, і всі молитви віддавати тобі. Ішуа Хамашія, просимо тебе, прошу тебе, щоб здійснила нас мрія святого Павла, щоб весь Ізраїль увірував в тебе. Тебе просимо. Прошу тебе, Господи, за дітей, які не хочуть ходити до храму. Господи, вдив їх і серця любов до себе, щоб вони з любові приходили до тебе. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Про єдність християн, тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Ще не знають тебе, щоб вони познали, покаялися, прийшли до тебе і славили тебе. Просимо тебе, Господи, за керівників нашої держави, до всіх від кого залежить, щоб вони були вірними християнами і думали про право для духовне і матеріальне для народу, а не для своїх кишень. Тебе просимо. Просимо тебе, Господи, за твій план для Росії, Боже, щоб там панував твій мир, твій спокій, Боже, щоб люди навернулися до тебе, Господи, щоб полишили всілякі образи, Господи, до будь-кого. Просимо, Господи. Вислухай нас, Господи. Вислухай нас, Господи. Прошу до зцілення душі моєї сім'ї, і наведення мені до церкви, пішли на них Духа Святого, і тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Я прошу тебе, Господи, своїх рідних, близьких, за зцілення їхньої душі, Боже, щоб вони вернулися до тебе, покаялися, і, Господи, і щоб ти війшов в їхнє серце, Боже. Вислухай нас, Господи. Просимо тебе про єдність усіх процесів, усіх християн, щоб
не мав нужди ніякої, ні духовної, ні матеріальної. Це просимо, Господи, за всіх присутніх тут і просимо за тих, хто не присутній, за всіх родичів, які, за всіх тих, хто зараз може потребує якоїсь є в нужді. За це просимо тебе, щоб цієї нужди ти позбавив цієї нужди. Просимо тебе, Господи. Вислухай нас, Господи. Просимо також за наше місто, за наших керівників, за ці вибори, щоб Господь дав нам світло, щоб ми вибрали справжні християни, щоб наше місто було християнським і працювати. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Дякую тобі, Господи, за прослуховування наших молитв. І, можливо, у наших гостей буде маленьке слово хтось. Вечером скажу,
щоб за 3 години не дотиснув. Я бажаю тобі, що ти дуже добре, дуже радісно переживав цю свято, я сьогодні відкрикошу, гепі сьогодні. Гепі сьогодні. Щасливий супер. А бажаю тобі, щоб ти не забував, що Бог твоїх предків ніколи, що твоїх предків з Єгипту. Щоб Бог подарував тобі тобі, що Бог зробив, щоб не забував про це, що святкував, ну це не знаю, святкував добре слово, Тишабеав. Це Тишабеав святкував. Не чую. Сосідав. Бо. Я говорю до вас таки. Другий пізніше буде пояснювати. Щоб ти не, бажаю тобі, щоб ти про це не забував. На чого? Щоб це, ти бачив, що Бог завжди є з тобою, огорнає тебе і хоче, щоб ти був завжди щасливий. Щоб завжди був щасливий. Того тебе бажаю. Щасі Богу. Господь за вас. Хай вас благословить Бог всемогутній. Отець і Син і Святий Дух. Дякую. Благословимо Господа.